Спортивний конфлікт. Українські збірні з греко-римської та вільної боротьби ризикують пропустити літні Олімпійські ігри в Токіо у 2020 році. Як розповіли самі спортсмени, команди не можуть розпочати тренування через дії посадовців Міністерства молоді та спорту. Чиновники проігнорували рішення експертної комісії, яка затвердила тренерський склад. Натомість призначили нікому невідомих тренерів, один із яких – громадянин Росії. Тепер спортсмени вимагають виконати рішення експертів, аби не зірвати участь в Олімпіаді. С 19-го года начнутся уже лицензионные турниры, которые надо выбрать для того, чтобы попасть на эту Олимпиаду. А человек, который 27 лет не был в спорте, или человек, который будет создавать конфронтацию, конфликт в спорте, а не подготовка, здесь нужно спокойствие, психологическое спокойствие команды, чтобы они могли подготовиться. Не может быть никакой подготовки, можно за это забыть. Выходит... Немає такого порозуміння здорового колективу і не виходить, немає роботи. Це все буде відбуватися на відповідно на всіх змаганнях. Тому ви розумієте, що робота не піде.